200 наших працівників покинули територію міста Херсона, коли російські війська перейшли Антонівський міст. Ми нашим людям дали можливість вибрати іти в Збройні Сили. Але до того часу вони не пішли в Збройні Сили, вони захотіли піти в гвардію наступу. А ви не подумали про те, а хто буде заходити на територію, яка тимчасово окупована з 2014 року? Люди, які проживають на цих територіях, вони нас ненавидять здебільшого. Таке замінування, яке здійснює ворог на території Запорізької області, він в десятки разів перевищує замінування, наприклад, Чернігівської чи Сумської областей. Сотні людей гинуть і отримують достатньо серйозні поранення, які будуть потребувати реабілітації. А ви раніше по службі перетиналися з Олегом Татаровим? Міністерство внутрішніх справ на сьогоднішній день не приймає участі в будь-яких політичних течіях, політичних розборках і так далі. Я почну з періоду до повномасштабного вторгнення. В цей момент ви були головою Національної поліції, і я хочу у вас запитати, в який момент підрозділи Національної поліції покинули такі міста, як Херсон, Мелітополь, Бердянськ, які були окуповані в перші дні? З перших годин повномасштабного вторгнення начальники головних управлінь Національної поліції, я на той час очолював Національну поліцію України, перебували всі на місцях. І ми спілкувалися виключно в телефонному режимі. Звичайно, що проводили відповідні наради, в тому числі і відеонаради, відеоконференції, де це було ще можливо. Що стосується міст, наприклад, такі як Херсон, то Національна поліція, 200 наших працівників покинули територію міста Херсона, вірніше так, покинули територію головного управління Національної поліції в центрі міста, вже коли російські війська перейшли Антонівський міст. Наші підрозділи також відслідковували це переміщення через міст ворожих військ. І після цього я дав команду всім відійти на північ Херсонської області. Потім вони зайшли, ця колона техніки зайшла вже в Миколаївську область. Що стосується Мелітополя, Бердянська, то половина особового складу була виведена з території цих міст на північ області в перші години після того, як російські війська перетнули кордон, адміністративний кордон з Запорізькою областю. Ну і після цього була дана команда начальнику головного управління Національної поліції Запорізької області про, коли почали просуватися дуже швидко російські війська, це були години, про залишення території гарнізону. Але особовий склад не відходив далеко, ми надіялися, що росіяни далі не підуть і були готові повернутися зразу назад. В той же час, за моєю командою, весь особовий склад мав покинути територію, тимчасово окуповану територію. Це стосувалося всіх населених пунктів і всіх областей, де вже ворог зайшов. Хто не вийшов вчасно, всі були звільнені з Національної поліції. Тому, за великим рахунком, 99,9% особового складу покинули територію служби. Ті, хто залишився на цій території, зразу були звільнені. Залишились одиниці, які працювали на сили спецоперацій, на Збройні Сили, для того, щоб ми могли відслідковувати ситуацію, яка там відбувається. Я чому про це запитую? Тому що мої, наприклад, колеги, журналісти, які працюють в Херсоні, вони кажуть, що вже 24 лютого зранку ніяких представників держави України в місті не було, і, зокрема, представників Міністерства внутрішніх справ. Я відповідав за Національну поліцію. І ще раз хочу повторити, підрозділ Національної поліції на чолі з начальником ГУНП полковником Королем останні покинули центр міста Херсона, коли ворог вже перебував на території міста Херсона і перейшов через Антонівський міст. Ви сказали, що одиниці залишилися там і вони були звільнені. Ми зараз про всі окуповані території. А скільки людей взагалі, якщо говорити про всю систему міністерства? 3,5 тисячі поліцейських тільки. Залишилися на окупованих територіях? Залишилися на окупованих територіях. Це одиниці? Для України, для 130 тисяч особового складу, це
це одиниці. Але дивіться, ми зважали на те, що частина із цих людей виїхала в перший день, там чи в перші 2-3 дні за кордон або на Західну Україну. Несанкціоновано. Ми таких людей звільнили, вони входять в ці 3,5 тисячі. Частина людей мали родичів тяжкохворих на цій території, вони відмовились також виходити з цих територій. Частина з них написали рапорти на звільнення і були в той же день звільнені. Ну і частина, яка одиниці, які залишились і співпрацювали з ворогом. Скільки людей співпрацює з ворогом? Чи встановили ви їх зараз поіменно? Звичайно. Скільки їх? Я думаю, що це десь приблизно 250 чоловік. Вони якісь керівні посади займають? Дивіться, це нижчий рівень наших поліцейських, нижчий рівень, які захотіли стати трошки вище. Як правило, це люди, які не досягли в житті на той час жодних кар'єрних або професійних висот. Добре, тоді повернімося до більш недавніх подій. Підрив Каховської ГЕС, чим завершилася рятувальна операція, якими результатами? Деталізуйте зараз і кількість загиблих, і які, власне, втрати понесла Україна. Ну, по-перше, втрати ми ще рахуємо, тому що дуже важко за ці місяці порахувати, скільки ми втратили можливого врожаю, скільки ми втратили приватних господарств. Це і виноградники, це і бахчові культури, які росли на цій території. Скільки ми втратили можливості по воді. Це проблема велика, саме вода. Вода відійшла на кілька кілометрів від берега Херсонського водосховища. І на сьогоднішній день я бачу основною проблемою – це доступ до води в подальшому для наших громадян. Що стосується загиблих, у нас на сьогоднішній день 31 особа, 29 – це Херсонська область, і 2 громадянина загинули в Миколаївській області. На другий день ми говорили з Романом Рочком, це керівник міської адміністрації Херсону, і він мені сказав, це був другий день, ми чекаємо лодки з інших регіонів, нам бракує помп для відкачування води і надувних човнів. І мене це насправді вразило. Я з цього зробила висновок, що регіон був не готовий до цього, тому що, якщо ми згадаємо, то українська розвідка про замінування Каховської ГЕС попереджала у квітні минулого року. А як так вийшло, що регіон до такого розвитку подій виявився не готовий і навіть помп і надувних човнів не було в Херсоні? Ну, не було достатньої кількості таких плавзасобів і помп. Ми розраховували в Міністерстві внутрішніх справ, відповідно до своїх повноважень, до своїх функцій, що нам необхідно для того, для ліквідації таких наслідків. Я скажу, що через 2 дні після цього підриву терористичного акту Каховської ГЕС працювало вже 68 плавзасобів. Це без відповідних автомобілів Державної служби з надзвичайних ситуацій, так званих шерпів, які вивозили людей з підтоплених районів. Помпи ми отримали за півтори доби від наших, в тому числі, від наших міжнародних партнерів. Помпи були, але ми їх дуже швидко протягом доби звезли з усієї України для того, щоб розпочати після відходу води відкачувати з приміщень. Що таке помпа? Тобто помпа, вона вже ставиться тоді, коли вода починає відходити, а не тоді, коли вона підходить. Помпою ми відкачували воду з підвалів будинків, в тому числі багатоквартирних, де знаходяться трансформаторні підстанції. І помпи, за великим рахунком, ми почали використовувати за 4-5 днів після цієї катастрофи. Що стосується плавзасобів, я вже сказав, що 68 було на другий день, а за 3,5 дня їх вже було 100, і їх було забагато для того, щоб вже працювати на цій території. Я рахую, що держава зробила все необхідне і можливе для того, щоб включитися зразу в процес ліквідації. І було достатньо техніки, в першу чергу Державної служби з надзвичайних ситуацій, яка була готова до таких подій.
Ця подія підняла ще одне питання – це мінування, тому що військові кажуть, що тепер ці всі міни, які були закладені, вони там почали переміщатися під водою. І Україна загалом вважається зараз однією з найбільш замінованих країн світу, випередивши вже і Афганістан, і Сирію. Скажіть, будь ласка, як ви зараз розміновуєте, чи допомагає вам хтось в цьому? Тому що раніше писали медіа про те, що навіть фахівці з Камбоджі приїжджали до України, чи збиралися їхати, допомагати розміновувати. А я пам'ятаю, що також прем'єр-міністр Денис Шмигаль казав про те, що мали намір створити центр гуманітарного розмінування, який би якось там покращував координацію між всіма відомствами. Що в цьому напрямку дивіться, зроблено? По-перше, цей центр створений на сьогоднішній день, центр гуманітарного розмінування. І в наглядову раду цього центру будуть входити представники іноземних держав, які будуть, які вже залучені до процесу розмінування території нашої держави. Так він вже створений, а наглядову раду В наглядову раду погодились прийняти участь в роботі наглядової ради іноземні країни, це і Великобританія, в тому числі, для того, щоб організувати роботу з гуманітарного розмінування. Що стосується Херсону, то дійсно на сьогоднішній день до 100 мін ми знешкодили. Цей процес ще триває. Дійсно, ми не розуміємо, як міни можуть пересуватися, наприклад, під піском, наприклад, да, коли вода відступила. Тому ці території всі перевіряються і військовими, і працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій, і вибухотехнічними службами Національної поліції. Ми бачимо кожного дня, ви можете прослідкувати в засобах масової інформації, підривається, наприклад, там чи сільхозтехніка, чи звичайний автомобіль. В той же люди час, так само гинуть. Ну, люди гинуть або отримують. Ваші. Так, точно, так. Да. І тому ми прекрасно розуміємо, наскільки ворог розпочав замінування таким хитрим способом. Наприклад, що міна не спрацьовує зразу, або їй дуже важко цю міну знешкодити. Чому? Тому що вона знаходиться на достатній глибині, наприклад, 40 або 60 сантиметрів. В першу чергу маю на увазі протитанкові міни. І, наприклад, проїзд автомобілів по цій міні, по цій дорозі 10-20 разів нічого не може призвести до її вибуху. Вона вибухає, наприклад, там, на 30 або 40-й проїзд, тому що так заміновано, що до капсуля відповідним чином йде детонація десь після декількох нажимань. Так, а фахівці є зараз міжнародні в Україні, які допомагають розміновувати? Є. Вони працюють на території Харківської, частково і Донецької області. Які вже працюють. Але я хотів би зразу сказати, що ми маємо кілька видів розмінувань. Перше – це бойове розмінування, яким займаються Збройні Сили, саме на тих територіях, де знаходяться військові частини і з'єднання. Потім ми говоримо про оперативне розмінування, яким ми займаємось. Це Державна служба з надзвичайних ситуацій, Служба Збройних Сил України і Міністерство оборони, точніше, і Національна поліція. Оперативне розмінування, тобто ми проходимо поля, дороги в першу чергу, обабіч доріг все перевіряємо, ну і, звичайно, населені пункти. Наприклад, місто Херсон, ми дуже швидко провели оперативне розмінування всіх будівель, адмінбудівель, і, звичайно, потім ми вже пішли по квартирам, і по приватним оселям, куди люди поверталися, для того, щоб ми перевіряли не тільки будинок, але й підвальні приміщення, все подвір'я і городину, яка там є біля подвір'я. І ми далі говоримо про гуманітарне розмінування. Це достатньо серйозне розмінування, яке займе кілька років, можливо, і десятиліть. І приклад Камбоджі тому приклад. Нам наводили приклад, що розміновували 25 років і немає ще кінця і краю цьому розмінуванню. Тому що ми зараз, для прикладу, коли проводимо розмінування, знаходимо снаряди Другої світової війни. Відповідно, вже пройшло 80 років, а снаряди ще є в землі. Більш того, можу сказати, що таке замінування, яке здійснює ворог на території Запорізької області, і наступ зараз це показує, він в десятки разів перевищує замінування, наприклад, Чернігівської чи Сумської областей, де також ворог мінував територію. На сьогоднішній день ми маємо
повністю заміновану територію, важко не то, щоб проїхати, пройти буде важко для того, щоб не наступити на міну. Ну, наприклад, Київська область, це вже повністю розмінована територія? Ні, і ще працюють наші вибухотехніки, але територію, яка територія там, де ми здійснюємо активну життєдіяльність, да, ця територія вже практично розмінована. В той же час ми говоримо про великі обсяги робіт, тисячі гектар полів, які необхідно ще розміновувати. Тому ми чекаємо машини механічного розмінування для того, щоб вони йшли по полям і розміновували відповідну територію. Але хочу сказати, що тільки по Харківській області ми розміновуємо в першу чергу лінії електроживлення. Це 12 тисяч кілометрів. Зараз розміновуємо? Зараз розміновуємо по Харківській області. Плюс ми говоримо ще про газогони. Тобто там це ті шляхи, які необхідно в першу чергу розмінувати, а це ширина десь мінімум 5 метрів, а буває 8. Словом, для розуміння нашої аудиторії, розмінування – це на роки. Це може бути 20 років, це може бути 30 років. Це процес, який буде тривати ще дуже довго. Все залежить від кадрового потенціалу, який розміновує, від… Вам бракує людей? На сьогоднішній день ми набираємо людей. Питання в тому, що людей треба взяти на службу, і людей необхідно навчити, і людей треба забезпечити відповідною технікою. Одна, наприклад, група, яка по розмінуванню, яка працює, має мати як мінімум два автомобілі, третій автомобіль – це медичний, для того, щоб там працював і генератор, для того, щоб працювало відповідне обладнання, металошукачі. Більш того, якщо ми знаходимо міну, ми маємо її погрузити на відповідний броньований автомобіль, відвести в безпечне місце і там знешкодити дану міну. Ну, це тисячі, десятки тисяч мін, які ми знешкодили. Там вже до півмільйона доходить. Це тільки наші сили, Міністерство внутрішніх справ, те, що знешкодили на сьогоднішній день. Або ж ми частину мін передаємо в Збройні сили або в військові формування. Ті, які неможливо потім використовувати, ми ці міни або боєприпаси, ми, звичайно, їх знищуємо. Зрозуміло вас. Скажіть, будь ласка, це правда, що ви отримали завдання від президента повністю підготувати програму деокупації територій, які були окуповані ще в 2014 році? Донеччина, Луганщина, Крим. Це завдання для всіх нас, в тому числі для Міністерства внутрішніх справ, тому що сили Національної гвардії, Національної поліції, прикордонної служби зразу за військами мають зайти на ці території. Ну, просто Володимир Зеленський під час прес-конференції з журналістами 6 червня, в нього запитали, як ми будемо повертати ментально, в першу чергу, людей, які живуть в окупації з 2014 року. І він сказав, міністр Клименко отримав завдання підготувати повністю програму деокупації, безпеки і існування у перший час тимчасових інституцій на деокупованих територіях Донбасі і Криму. По-перше, мене це дуже здивувало, бо в нас є Міністерство реінтеграції територій. Я подумала, чому це міністр Клименко має повністю підготувати. Ну, а по-друге, якщо вже це вам визначено таке завдання, то як ви це робите? Що ви робите? Ну, по-перше, плани у нас вже готові. Розрахунок сил та засобів, які будуть заходити на ці території, у нас також підготовлені. Це велика кількість людей, велика кількість техніки. Ми працюємо спільно, ви вже зазначили, з Міністерством реінтеграції, і ми працюємо спільно з губернаторами тих областей, які, території яких знаходяться під тимчасовою окупацією. Ми прекрасно розуміємо, що перед тим, як після того, як ми зайдемо на ці території, нам необхідно перше встановити владу, а для цього українську владу, нам необхідно запустити роботу всіх сервісів, які мають працювати, звичайно, забезпечити, в першу чергу, безпеку людей. Ви ж розумієте, що ми можемо ці міста зайти після того, як російські війська відійдуть з цієї території, або ж ми зайдемо на зовсім іншу територію, яку будуть в прямому сенсі визволяти наші Збройні Сили, відповідно, з цієї війни. І ворог буде рушити дані міста. Ви подивіться тільки на Бахмут. От як, наприклад, можна зайти в Бахмут, чи можна зайти зараз в Горлівку. Горлівка – це там живуть люди. Бахмут – це повністю знищене ворогом місто. Тому ми ці сценарії всі також розглядаємо.
оцінюємо наші можливості і потреби для того, щоб ми дуже швидко навели там лад. Ви ж розумієте, що з 2014 року люди, які проживають на цих територіях, вони мають зовсім інше сприйняття оточуючої дійсності, вони нас ненавидять здебільшого, і тому що російська інформаційна політика була направлена на те, щоб очернити український уряд і взагалі Україну на всіх у наших людей, які живуть на і залишились жити на цих територіях. Володимир Зеленський сказав, що ось ця програма, яку ви от готуєте, що вона робиться з урахуванням досвіду інших держав. Про який досвід, яких держав йдеться? Дивіться, ми говоримо і про Боснію, ми проговоримо і про Хорватію. Тобто там, де були війни і там, де було протистояння армії. Ви реально співпрацюєте з фахівцями з Хорватії? Ви туди їздите, вони сюди їздять, ви якісь зустрічі проводите? Ми проводимо зустрічі, ми обмінюємося інформацією, ми збираємо цю інформацію. Взагалі наші фахівці проводять такі зустрічі, в принципі, з усіма європейськими нашими партнерами. Який хорватський досвід ви б хотіли чи боліли застосувати? Донбас, Крим, Луганщина. Дивіться, доля України, вона особлива. І не можна її порівняти з будь-якою територією, тому що війна наскільки жорстока в Україні і наскільки промиті мозги, мізки за 14 року наших людей, що буде достатньо важко порівняти нас з тою ж Хорватією, наприклад. Або Сербію, або з Боснією і Герцеговиною. Але ми зважаємо на те, на співіснування релігійних громад в цих країнах, ми зважаємо на існування різних національностей на цих територіях, тому що і релігійний, і в даному випадку, якщо ми беремо ці європейські країни, етнічний характер бойових дій і проблем, які, з якими стикнулися ці держави, вони будуть достатньо важливими для розуміння взагалі, що нам робити. І саме ми зараз намагаємось всі разом зрозуміти, яким чином ми будемо на цих територіях всі разом працювати. А як ви ненависть збираєте здолати, про яку ви щойно згадали? Це тривалий процес. Ми спочатку повернемо території і будемо працювати з людьми. Я думаю, що з колаборантами і з тими людьми, які були причетні до військових злочинів, це буде окрема розмова в правовому полі. Я думаю, що більша частина їх вийде з цих територій. А з громадянами, які просто проживали на цих територіях, треба працювати. Тут і інформаційна, і освітня програма буде державою підготовлена. У лютому цього року в Україні стартувала національна рекрутингова кампанія «Гвардія наступу». Не знаю, як в інших містах в Києві багато рекламних щитів було завішено рекламою, власне, «Гвардії наступу». Туди набирають військовослужбовців до штурмових підрозділів Нацгвардії, Державної прикордонної служби і Нацполіції. Це, наскільки я розумію, за останніми даними, 9 штурмових бригад, які будуть долучені до звільнення окупованих територій. У мене одне дуже просте питання. Чому ця гвардія наступу формується під крилом Міністерства внутрішніх справ, а не Збройних сил України? Ну, по-перше, давайте ми скажемо про те, що ці заходи і рекрутингова компанія, вона проходила і проходить по всій Україні. Це перше. Ці бригади, про які ви сказали, їх дійсно 9. Це 7 бригад Національної гвардії, одна бригада на сьогоднішній день Національної поліції та одна бригада Державної прикордонної служби. Вони практично вже сформовані, вони пройшли вишкіл, навчання відповідне, вони озброєні і будуть приймати участь в бойових діях. Хотів би зазначити, що всі ці бригади під час бойових дій, направляючись в райони ведення бойових дій, знаходяться під командуванням Збройних сил України. Але Національна гвардія на сьогоднішній день є в структурі Міністерства внутрішніх справ, як і Національна поліція та прикордонна служба. І
костяк цих бригад якраз складають або колишні військовослужбовці, поліцейські та прикордонники, які мають досвід бойових дій 2014-2015 року. Також ці бригади частково вступили діючі працівники і військовослужбовці. Ну і, звичайно, більша половина – це якраз люди, яких ми набрали, цивільних людей, в лютому, в березні, в квітні місяці цього року, і також які приєдналися до цих підрозділів. Якщо ми, наприклад, подивимося, де несуть службу наші підрозділи Міністерства внутрішніх справ, це ми можемо побачити по карті, що підрозділи Збройних сил і підрозділи Міністерства внутрішніх справ. Про яку кількість військових йдеться, якщо ми говоримо про гвардію наступу? Це закрита інформація на сьогоднішній день, це кілька десятків тисяч чоловік. Кілька десятків тисяч чоловік, в тому числі, де є і цивільні. Не лише колишні і теперішні співробітники Міністерства внутрішніх справ, а й цивільні. Колишні цивільні, вони всі на службі. Вони або підписали контракти, або були призвані через мобілізацію, через центри комплектування, або прийшли на службу в Національну поліцію. Ну, виходить, що Міністерство внутрішніх справ формує власну армію. Ні. Міністерство внутрішніх справ має втрати достатньо високі за весь період ведення бойових дій. І цей наратив, що ми свою армію комплектуємо або створюємо, я завжди відправляю всіх госпіталя в медичні центри і в реабілітаційні центри, скільки у нас людей всієї армії, про яку ви говорите, знаходяться на лікуванні, які втратили не тільки життя, вони втратили здоров'я і втрачають, і далі будуть втрачати здоров'я. Тобто ці люди – це справжні військові, і ці люди виконують ті самі функції, що і Збройні сили України. Тоді чому вони не в Збройних силах, а в Міністерстві внутрішніх справ? А я вам повідомлю. Наприклад, працівник Міністерства внутрішніх справ Національної поліції. Він має звання майор поліції. Так? Ми його взяли на службу, це колишній працівник. Так от, коли він йде в Збройні сили, він має звання рядовий. Більш того, працівники поліції або Державної прикордонної служби, вони користуються соціальними пільгами і гарантіями. Так от, в Збройних силах це зовсім інша ситуація, тому що ці люди після закінчення війни будуть працювати в прикордонній службі, охороняти кордон. Ці люди будуть працювати в Національній поліції, розкривати і розслідувати злочини, охороняти публічний порядок. Ці люди – це не військові, а дуже важко потім демобілізуватися з Збройних сил України. Тобто не може майор, наприклад, поліції служити рядовим у Збройних силах, наприклад, кулеметником. Він має, наприклад, посаду командир взвода або заступник командира взвода, командир відділення, якщо буде необхідно, але він буде офіцером саме в цих підрозділах. Ви зараз фактично сказали, що для людей, які несли службу в лавах Міністерства внутрішніх справ, що їм не знайшлося місця в лавах Збройних сил України, тому що вони там мають якісь посади, ранги вищі, і тому ми створюємо окреме воєнізовану армію в лавах внутрішніх справ України. Ні, ми нашим людям дали можливість вибрати іти в Збройні сили. Але до цього часу вони не пішли в Збройні сили, вони захотіли піти в гвардію наступу, в Національну гвардію. Вони захотіли піти працювати, служити в Національну поліцію. Ми ж їм вибір давали, ми не говорили, що, наприклад, ви маєте працювати або служити тільки тут. Ні. Ми громадянам дали можливість по довірі також прийняти рішення щодо участі в бойових діях. Без різниці, на сьогоднішній день, де проходить службу військовослужбовець чи поліцейський, в якому підрозділі. Головне, вони йдуть під командуванням Збройних сил України, під командувачем, наприклад, стратегічного об'єднання. І ці люди несуть таку саму відповідальність. Це зараз, поки триває війна, вони під командуванням Збройних сил України. Так. Але уявімо собі, що завтра війна закінчується, так, і Міністерство внутрішніх справ, цивільне міністерство, має власну армію, яка налічує… Ні, ці підрозділи будуть розформовані. Ці підрозділи будуть розформовані. Ці військовослужбовці та поліцейські будуть виконувати свої функції і прикордонники відповідно до функціоналу тої чи іншої військової частини чи підрозділу поліції. Тобто, можна я уточню, це важливо. Коли закінчиться війна, підрозділи гвардії наступу будуть розформовані. Так. Це десь документально затверджено, узгоджено? Це стала позиція? А дивіться, а для чого ці підрозділи після війни? А ви не подумали про те, а хто буде заходити на територію, яка тимчасово окупована 2014 року?
Хто буде... Збройні сили України? Ні. Поліцейські функції виконує Національна гвардія та Національна поліція України. А прикордонники зайдуть на кордон, і вони будуть воювати на кордоні з Російською Федерацією. Якщо ви думаєте, що просто так війна закінчиться, то я думаю, що ви помиляєтесь. Хто піде? Які збройні сили? Збройні сили будуть охороняти публічний порядок? Чи збройні сили будуть документувати воєнні злочини, які були за 9 років скоєні на території Донецької чи Луганської області? Ні. Це будуть ті люди, які добровольці, які будуть на посадах поліцейських. Але ви їх зараз не вчите документувати воєнні злочини? А там є в нас і слідчі, в нас там є оперуповноважені, у нас є там спецпризначенці. Чи ви думаєте, що росіяни просто підуть і не залишать після себе диверсійних груп? Я думаю, що є ризик, що закінчиться війна, і цивільне міністерство буде мати десятки тисяч військових, і якась українська влада, неважливо, хто буде очолювати державу, буде мати дуже велику спокусу використати ці воєнізовані озброєння в своїй політичній боротьбі. Ні, ви зміщаєте акценти. Зміщаєте акценти в тому, що ви недооцінюєте ту проблему, яка стоїть перед нами на окупованих територіях. Якщо ви думаєте, що звичайний поліцейський, чи звичайний нацгвардієць, чи прикордонник недобровільно зможе піти на деокуповані території, ви глибоко помиляєтесь. Нам треба люди по прізвищам, після того, після як пройде деокупація, які на себе візьмуть відповідальність і сміливість поїхати на ці території. Тому побоювання деяких політиків, що ми формуємо якусь свою армію, воно не має під собою ніякого підґрунтя. Ці люди йдуть на війну, вони гинуть на війні. От почуйте мене, сотні людей гинуть і отримують достатньо серйозні поранення, які будуть потребувати реабілітації. Я не можу назвати зараз вам цифри, але це великі цифри, бо це війна. Поранення, які йдуть від міни, від артилерійських обстрілів, від кульових обстрілів. Про яку ми армію на вулиці говоримо? Ми говоримо про серйозну війну. І ми дуже рано почали говорити про політику. До кінця війни ми втратимо багато людей. І фізично, і ментально. А ми сьогодні маємо говорити навпаки про те, щоб їм поновити здоров'я. Поновити здоров'я не тільки в медичних закладах. Ви уявіть, будь-який військовослужбовець, який прийде після лікування і реабілітації, з протезом, наприклад, або без очей, він буде демобілізований, йому держава виплатить відповідні кошти, 1-1,5 мільйона гривень, і все, він їде до себе в населений пункт, в село. А хто там за ним буде дивитися, за цим колишнім військовослужбовцем? Фельдшер? Ми от про що говоримо. І ці люди йдуть і отримують поранення серйозні. А ті, які приходять в гвардію наступу, потенційно зможуть їх замінити? Ми змінюємо. Дивіться, військовий підрозділ, якщо він, наприклад, втрачає багато і виводиться на оновлення, заходить підрозділ гвардії наступу. Просто що ми змогли сформувати паралельно з збройними силами додатковий моб-ресурс для ведення війни з ворогом. У нас немає часу на сантименти і думати про вулицю, чи думати там про майбутнє, що буде через рік, через два, через три. На сьогоднішній день нам треба люди військові, які будуть воювати на фронті. І це політичні інституції, коли говорять, що ці люди будуть на якійсь вулиці. Яка вулиця? На сьогоднішній день де війна? Немає вулиці на сьогоднішній день. Ніякої армії на сьогоднішній день немає вуличної. У нас на сьогоднішній день є тільки війна і все. І ми направляємо, я їжджу практично кожного тижня в бойові підрозділи, які ведуть бойові дії, я маю на увазі гвардії наступу в тому числі. І дивлюсь на цих людей. Ви знаєте, що наші хлопці приходять навіть з протезами, повертаються воювати. І не думаю, що він буде щось там розганяти. Це вже багато разів, я вже пояснював нашу позицію. Треба виграти війну. А потім всі повертаються до мирного життя. Мирне життя, таке, як сьогодні на Західній Україні або в Києві, і мирне життя на тимчасово окупованих на сьогоднішній день територіях. Це дві різні різниці. Ви зараз такий озвучили маніфест, закликали не думати про політику, але ми, як журналісти, які прискіпливо стежать за, в тому числі, і політичними процесами, ми бачимо вже ознаки того, що певна підготовка до виборів почалася. Тому, власне, і є такі побоювання, що потім ці сили можуть бути використані в політичній боротьбі. Я можу завірити вас, що в політичній боротьбі ці сили ніхто не планував використовувати і не планує, це раз. І це не виправдання, а факт. Я хотів би ще раз зазначити, що
деякі наші політики забігають трошки наперед, що стосується ведення війни і можливості політичної жорсткої роботи на території нашої країни. І за цього деякі люди забувають, що в нас іде війна на сьогоднішній день. Міністерство внутрішніх справ на сьогоднішній день не приймає участі в будь-яких політичних течіях, політичних розборках і так далі. Це, я рахую, аморально на сьогоднішній день. Це стосується всіх – і міністрів, і політиків, які намагаються на цьому завоювати зараз якісь очки. Ви людина, яка дуже давно працює в системі органів правопорядку, з 90-х роках, і з вашої офіційної біографії випливає, що найбільше ви займалися кадровим забезпеченням. Очевидно, ви дуже добре маєте знати людей, розуміти їх. Да, є таке? Дивіться, я не можу сказати, наскільки я добре знаю, але я дуже рідко помиляюся, тому що ми достатньо ретельно, це не тільки я, наші служби достатньо ретельно вивчають всіх керівників, яких ми призначаємо. А ви раніше по службі перетиналися з Олегом Татаровим? Ні. Татаров працював, я був, коли працював в департаменті кадрового забезпечення, а Олег Татаров працював тоді в головному слідчому управлінні. І ми з ним не пересікались, не перетиналися. А зараз як ви часто перетинаєтесь? Ну, десь раз на тиждень. Це які питання ви узгоджуєте? Питання, наприклад, що стосується Каховської ГЕС, наприклад, да? Ми працюємо з Кулебою, який відповідає за регіональну політику. Ми спілкуємось там, наприклад, можемо спілкуватися з Татаровим, якщо це необхідно, що стосується взагалі силового блоку і застосування рятувальників, поліцейських і всіх інших на цій території. Тому що ми працюємо, взаємодіємо із Державним бюро розслідувань, якщо це службові злочини йдуть. Ми співпрацюємо із Службою безпеки України, тому що поліція працює по виявленню і знешкодженню колаборантів на територіях. Ну, Олег Татаров впливає на роботу міністерства? Взагалі не впливає. Він ніяких вказівок, розпоряджень, побажань з Офісу Президента вам не озвучує? Ну, дивіться, ніколи? Я можу сказати, що от Міністерство внутрішніх справ. Чи можете назвати хоч одну людину, яка, можливо, да, з орбіти Олега Татарова? Мабуть, ні. Це стосується не моїх заступників, не керівників департаментів і директоратів Міністерства внутрішніх справ. Це відповідь на ваше запитання. Ні, звичайно. А скажіть, будь ласка, а чому, як ви думаєте, чому вас призначили на посаду міністра? Адже ви навіть не були заступником Дениса Монастирського, в нього було, здається, 5 заступників. І щоб вас призначити виконувати обов'язки міністра, вас навіть зробили спочатку заступником міністра, так, а потім в той же день призначили виконувати обов'язки. Тобто не обрали нікого з-поміж заступників міністра тоді, а вибір впав на вас. Чому? Десь треба запитати у президента, у прем'єр-міністра. А хто з вами співбесіду проводив? Президент чи прем'єр-міністр? І прем'єр-міністр, і президент. А як це було? Було жахливо, чесно кажучи, тому що я тільки приїхав з місця падіння гвинтокрила. І я, чесно кажучи, кілька днів навіть отримав зауваження від президента, що я маю взяти себе в руки. Я дійсно був в такому стані 2-3 дні, в якому я не міг, з однієї сторони, я мав виконувати свої функціональні обов'язки і голови Національної поліції. І на мене поклали обов'язки міністра внутрішніх справ. І з іншого боку, я мав ще готуватись до траурних цих церемоній. І взагалі я з Денисом Монастирським тільки напередодні розмовляв. Ввечері, о 8 годині вечора, як і з його першим заступником Євгеном Єніним, за півгодини також до цього. І я коли перший приїхав з керівництва центрального органу виконавчої влади, Міністерства внутрішніх справ, на цю катастрофу, я дійсно дуже близько до серця це взяв. Що з розслідуванням авіакатастрофи в Броварах? Я пам'ятаю, що ви сказали, що зробите все можливе, щоб у якнайшвидший час визначити і встановити, чому ця катастрофа відбулася. Минуло дуже багато часу, і суспільство до сих пір не знає, що сталося. Що стосувалося Міністерства внутрішніх справ і Національної поліції, ми зібрали весь матеріал і передали органам досудового розслідування, яке проводять це розслідування. Тому
я надію, що і Державне бюро розслідувань, і Служба безпеки, і Офіс Генерального прокурора, коли закінчать вже всі там експертизи, їх там кілька десятків, зможуть... Якось дуже довго триває розслідування. Це не до мене питання. А вам так не здається, що довго? Дивіться, я хотів би, да, щоб результати цього розслідування були озвучені. Я тільки... відповідні правоохоронні органи і Офіс Генерального прокурора будуть готові це зробити, тому що вони це зроблять. І тим не менш, там було декілька версій, що авіакатастрофа могла статися з вини пілота через несправність техніки або диверсію. До якої версії ви особисто схиляєтесь найбільше? Я багато знаю, я не хотів би зараз про це говорити особисто. Але я, повірте, після того, як будуть озвучені результати розслідування по цій катастрофі, я вам дуже багато зможу розказати, що зробило Міністерство внутрішніх справ, щоб таких трагедій більше не відбулося. Тобто це несправність? Я сказав те, що я сказав. Останнє особисте, можливо, навіть питання. За офіційною вашою біографією відомо, що у вас є син? Так. Скільки йому років? 26. А де він перебуває? В Києві. Можете розповісти, чим він займається? Да, він працює звичайним інженером, у нього просто зір мінус 9. Тобто він все робить і також його і займається волонтерством. Дякую вам дуже.